Вітаю! Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчення творчості великого українського сміхотворця. Тема нашого заняття усмішки Остапа Вишні. Почуття гумору одна із провідних рис української ментальності. І це дуже добре розумів Остап Вишня. Гумористична, сеесторично-викривальна традиція дуже потужна в українській літературі. Це і твори Руданського, Глібова, Нечелевицького, Карпенка Карого та багатьох інших. Гумор це щит душі людини від розпачу і меч до всього ворожого. Не навчившись правильно сприймати і розуміти гумор, не станеш справжньою людиною, життєрадісною і самокритичною. Моя автобіографія. Написана 1927 року за два дні. Жанр – гумореска, тема розповідь про батьків, навчання і формування світогляду письменника. Ідея: висвітлити в гумористичній формі фактори, які впливають на формування митця. Композиція. Композиційно твір складається з трьох розділів. Перший розділ це народження Остапа Вишні, його дитинство. Другий і третій розділи це навчання письменника і формування його світогляду. Проблематика формування митця, пошана до старших, повага до вчителів, відповідальність за свою працю. Засоби творення комічного у гуморесті моя автобіографія. Перш за все, це вживання наукових, військових та політичних термінів для зображення щоденної роботи та побутових подій. Правда неясна. Яка ще тоді була в мене класова свідомість? З одного боку цілував барині ручку, а з другого клумби квіткові толочів, чистий то білий борист. Це поєднання ділового і художнього стилів, змішування. Цитую: у мене немає жодного сумніву в тому, що я народився, хоч і під час мого появлення на світ білий, і потім років, мабуть, із 10 підряд, мати казали, що мене витягли з колодязя, коли напували корову ришку. Трапилася ця подія 1 листопада 1889 року в місті груні Зіньківського повіту на Полтавщині. Тобто бачимо таке несумісне поєднання. Вживання фразелогізмів в прямому, а не в переносному значенні. Пориви чергувались, то в тебе потягне, тоді ото ямки колупаєш, то погирить тебе височінь на простір вгору кудись, тоді лізеш у клуні на бантину, горобці драти. Або на верби похаленята. Іронія, прихована насмішка, коли на увазі мається зовсім протилежне. Школа була не проста, а Міністерство народного просвіщення. Або, скажімо, взагалі любив я книжки з м'якими політурками. Їх і рвати легше, і не так боляче вони б'ються, як мати було побачить. Парадокси, несумісні поняття, що виключають або протирічать одне одному. Із подій мого раннього дитинства, що вплинули на моє літературне майбутнє, твердо врізалась пам'ять одна упав я дуже з коня. Тижні зотри після того хворів, і тоді я зрозумів, що я на щось потрібний, коли в такий слушний момент не вбився. Неясна вирухнулася в мене тоді думка, мабуть, я для літератури потрібний. Використання народної етимології лайливих слів. Наприклад, Отаке стерво було. Як і ти оце, або яка то лиха година картоплю підриває. Зображення комічних ситуацій, деталей подій. Писатиме, сказав якось батько, коли я, сидячи на підлозі, розводив рукою калюжу. Справдилося, як бачите, батькове пророкування. В використання жартівливих народних приказок, прислівів та порівнянь. Наприклад, Куди дірка дівається, як бублики їдять, або як мокра миша, душа аж у п'ятах. І в назві гуморески Моя автобіографія використану тавтологію, бо автобіографія пишу сам про себе і моя недоречна. Мисливські усмішки. Хто із нас не пам'ятає розповідей друзів, знайомих про свої рибальські чи мисливські трофеї. Остап Вишня, не виняток у цьому. Він був великим шаленувальником полювання, завзятим мисливцем, але е, займався цим з однією лише метою: щоб побути на природі, зустріти світанок, послухати мисливських оповідей, бувальщин, побрехеньок. Результатом почутого стали його стала його збірка Мисливські усмішки, в яких поєднано поєднано секрети полювання, зворушливі ліричні картини природи та сатира на губителів природи, приправлені іскристим гумором. Мисливські усмішки є найбільшою, найбільш поетичними творами Остапа Вишні. Вони нагадують поезію в прозі. Збірка складається з низки ліричних оповідань, в яких автор замислюється над проблемами. Людина і природа, людина і вічність земного буття. Назви усмішок. Промовисті і відображають реалії полювання, відкриття охоти, як варити і їсти суп з дикої качки, сом, дикий кабан або вепер, заєць та інші. Незважаючи на назву збірки, усмішки навчають не полювати, а берегти природу, охороняти її все життя. Герої усмішок це благородні, розумні, кмітливі, дотепні люди. Вони веселі оповідачі, які люблять життя і оптимістично налаштовані. Тому тон розповіді бадьорий і захопливий. Вони знавці безлічі мисливських вигадок і побрехеньок. Разом із тим щирі любителі і охоронці природи. Сом. Перша усмішка з цього циклу. За жанром це усмішка. Тема гумористична розповідь про Сома, що жив у ріці Оскіл і міг з'їсти гусака, гімалайського ведмедя і навіть парового катера. Головна ідея виховання любові до природи, оповідач дід Панас, людина проста, дотепна, знавець безлічі мисливських вигадок і побрехеньок. Але разом із тим. «Щирий любитель і охоронець природи. Композиційно твір складається з чотирьох частин. Перша частина. Читача запрошують побувати на річці оскіл і помилуватися краєвидами. Друга частина дід пана застерігає туристів бути обережними біля ковбані, в якій живе сом. Третя частина розповідь про сома, який тягав за собою паровий катер. Четверта частина розповідь героя-оповідача про те, як живляться соми і як їх ловити. У гумористі сон», як і у всіх е, мисливських усмішках, Остап Вишній використовує гротеск і гіперболу, контраст між справжнім і вигаданим, змішування ліричного, сатиричного і фантастичного. Наступна його усмішка: як варити і їсти суп з дикої качки. Одна із найдотепніших і найліричніших мисливських усмішок Остапа Вишні, присвячена Максиму Вірильському, з яким вони приятелювали, з яким ходили на охоту і якого він люб'язно називав черешнею. Вперше надрукована в журналі Перець за 1945 рік, вже після повернення письменника із заслання. Жанр, усмішка, тема змалювання красирідної природи і заклик до її збереження, ідея любити й берегти природу, утвердження думки про захист природи. Важливу композиційну роль в більшості усмішок цього циклу відіграють пейзажі, портрети, уривки з пісень, авторські ліричні відступи, експозиція інтригує, зацікавлює читача, налаштовує на гумористичне сприйняття. Від самого початку. Оповідач веде читача на тихе плесо рідного логового озерця, де водяться дикі качки. Цитую: збираєтеся, берете з собою рушницю, це така штука, що стріляє, набої і всякий інший реманент, без якого не можна правильно націлитись, щоб бити без промаху. А саме: рюкзак, буханку, консерви, помідори, огірки, десяток укруту яєць і стопку. Стопка береться для того, щоб було чим вихлюпувати воду човна, коли човен тече. За цим описом збирання на полювання, неприхована іронія, перечуття неповторної мисливської романтики, відчуття чоловічої свободи, розслаблення від клопотів і метушні, умиротворення. Пояснюється сенс вечірньої, на яку ви вже спізнились, і вранішньої зорьки, часу, коли з'являється дика качка. Спізнання на вечірню зорьку – це своєрідний ритуал, можливість посмакувати, насолодитися довколишнім світом. А найбільший комізм цієї усмішки в кінці, коли домашні виявляють обман, що замість дикої качки мисливець приніс додому курку. Остап Вишня. Це майстер динамічного діалогу та ліричної оповіді, барвистого пейзажу і точної портретної деталі, тонкого психологічного аналізу і скульптурного образу. Так писав про нього Іван Дусь. А Олесь Гончар свого часу зазначав, що, мабуть, із часів Котляревського не сміялась Україна таким життєрадісним, таким іскрометним сонячним сміхом, яким вона засміялася знову в прекрасній творчості Остапа Вишні. Посміхайтеся і до нових зустрічей!